Ольга Мішина із сином Матвієм до фестивалю долучились вперше. Син вже рік ходить до Пласту. Нові колядки вивчили за 3 дні. Така проукраїнська ідея, яка дуже імпонує нашій родині. Через це, для того, щоб виховувати дітей у патріотичному напрямку і взагалі долучити до всього українського, то ми так вирішили. Ми зберігаємо такі традиції і з 6-го вечора вже ми йдемо колядувати, поки що лише в умовах так, сьогодення, тільки по рідних, але взагалі колядуємо, якщо б не було карантину, то все було б набагато масштабніше. Олександр Козакевич прийшов разом із 10-річною дочкою. Під час її виступу акомпонував на гітарі. Розповідає, що разом із дитиною вже 3 роки ходить до Пласту та бере участь у таких заходах, бо вважає це необхідним для відродження традицій. Минулого року карантину не було і ми вільно могли пересуватися. І ми були у місті Тернополі, там колядували цілий тиждень. Дізнавалися їх традиції, тобто там трошки відрізняються від нас, вони більше зберегли цю культуру, ми в них вчилися. Ну і самі теж розважалися, співали, і тому в нас без співів власне не проходить фактично там жодне заняття. Це 5-й вертеп-фест. Зазвичай його проводять у Харкові на різдвяні свята. Але цьогоріч в умовах карантину вперше відбувається онлайн. Ми багато років їздимо по всій Україні, переважно в західну частину України. Вчимо ті колядки, які чуємо там, веземо наші колядки. В Дніпрі ми співали менше, тому що більше були на виїзді, але цей рік він такий, що далеко сильно не поїдеш. І тому ми так масштабно, локально, але в різних місцях робимо в нас коляду тут, на Дніпропетровщині. Результати вертеп-фесту 2021 оголосять 10 січня на сайті фестивалю. Проте переможців у фестивалі немає. Головне, кажуть організатори, участь. Олена Ростовцева, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.